Розбите скло, погнуті номерні знаки, розгублені люди. В Голосіївському районі Києва. Аварія одразу на три автомобілі. У столиці година пік. Люди поспішають, використовуючи кожну хвилинку обідньої перерви. Близько 15:00 на проспекті Академіка Глушкова неспинний потік машин. Напрямок їх руху скеровують плани водіїв, а правила дорожнього руху не дозволяють статися хаосу на дорозі. Однак в якусь мить щось пішло не так. Скрип гальм, удар, а потім ще один удар. Недалеко від Одеського ринку на світлофорі пригальмували «Опель» та «Фольксваген Джета». Для водіїв сигнал був червоним. Однак водій автомобіля «Фольксваген Гольф», ймовірно, не встиг зорієнтуватися і врізався на своїй автівці у інший «Фольксваген» попереду. А за попередньою версією не встигли загальмувати? Ймовірний сценарій такий. На світлофорі зупинився «Опель», за ним пригальмував «Фольксваген Джетта». Однак водій «Фольксваген Гольф», що рухався за ними, почав тиснути на педаль гальм надто пізно. Тож «Гольф» влетів у «Джетту», а «Джетта», в свою чергу, наздогнала «Опель». Ну, вдарили другий автомобіль, а другий вже вдарив «Фольксваген Джетту». Так, «Фольксваген Джетт», а «Джетта» вдарила «Опель». Правоохоронці припускають, що кермувальник «Фольксваген Гольф» не зреагував своєчасно і не пригальмував, тому що не тримав належної швидкості і дистанції. Саме цього водія копи ще до висновків слідчих називають винуватцем аварії. Остання, третя, винуватець ДТП. Да, «Фольксваген Гольф». З водієм автомобіля поспілкуватися не вдалося, адже пасажирка з його машини травмована. Один постраждалий, жіночка, 27-го року народження. Ну, травми невеликі, там забіг грудної клітини, черепно мозкова травма. Жінку медики швидкої одразу забрали до лікарні. На місці ж аварії залишилися водії, які розповідали правоохоронцям свої версії цієї історії і яким в недалекому майбутньому доведеться лагодити свої автомобілі. Серйозно понівечений «Фольксваген Гольф». У нього повністю зім'ята передня частина. Двом іншим легковикам дісталося трохи менше. Удари в основному припали на задні частини автомобілів. Чи дійсно водій «Фольксваген Гольф» перевищив швидкість і чи дійсно через це стало зіткнення? Точну відповідь дадуть слідчі. Ви ж зможете подивитися більше відео з місця ДТП на проспекті Академіка Глушкова на офіційному каналі «Магнолії ТВ» в Ютубі.